Насправді, треба в першу чергу замислитись над тим, а в інтересах кого сьогодні відбувається дана блокада. Я її називаю блокадою енергетично-економічною. І я можу це довести. Чому так, це можна, можливо, визначити. Разом з тим, я хотів би і повернутися до економічного зростання. Економічне зростання дає нам збільшення наших потенційних фінансових можливостей, конкурентних можливостей як держави. Ми маємо тенденцію до збільшення кількості робочих місць, тому що розвивається промислове виробництво. Питома вага ГМК і металургії в ВВП нашої країни 5,6%. Це достатньо значний відсоток для зростання. В ГМК працює там більше 300 тисяч людей. Мова йде про те, що фактично це торкається кожного з них. Є дві загрози. Одна енергетична. І от ви сказали про те, що ви знаєте, от ми пройшли зиму, от пережили її, там тарифи і так далі. Ви праві. Але ми це відбудовуємо для того, щоб в тому числі, подолати корупцію, наприклад, в ціні формування ціни на газ. Я переконаний у тому, що пройде ще півроку, рік, і будуть вироки судів по так званим схемам Онищенка, по яким всі українці дізнаються про ці мільярди, які лягали в кишені цим оборудчикам. І не тільки їм оборудчикам, але в тому числі їхнім політичним покровителям, які сьогодні знаходяться в парламенті. І які з них отримували щомісячну мзду. По 2, по 3 мільйони доларів. І вони знають, хто це. А з іншого боку, ми підготувались достатньо серйозно до зими. І ми пройшли зиму, тому що мали дуже серйозну систему підготовки. Повертаючись до блокади, все те, що ми зробили і змогли прожити достатньо в стабільних умовах, у нас не було віалових відключень, у нас не було проблем із газом, у нас все було нормально. Але згадайте, як лякали всіх українців в вересні, в жовтні, що ви, значить, уряд погано підготувався, все буде погано. Ні, це не так. Що зараз? Холодна зима, Володимирович. Холодна зима. Зима була дійсно холодна. По поводу вірних відключень точно не буде? Експерти говорять, після 20 марта можна ждати. Ми маємо баланс вугілля в країні. Ми добре підготувались, тому сьогодні маємо запас міцності. Але він доходить кінця. Тому перше, запаси антрацитного вугілля йдуть до мінімуму. Антрацитне вугілля – це українські надра, які виробляються на непідконтрольній тимчасовій території. Це наші українські надра. Зробити швидкого імпорту неможливо. Більше того, це імпортне вугілля в два рази дорожче. Тобто це теж є величезною проблемою. Но варіанти вже прорабатуються в Кабміні? Що робити? Якщо простоять до літа, до наступної зими? Дивіться, тут не треба цим зловживати. Я вважаю, що всі мають виконувати закон. Ви дайте мені відповідь, чи не дайте відповідь, скажіть мені, дайте мені пораду. Якщо я буду бачити, що на межі тотальних відключень 45-мільйонна країна, садочки, школи, лікарні, я не зможу за цим всім спостерігати. Всі мають це зрозуміти, тому що тут потрібна відповідальна державницька позиція. Ми маємо це розуміти. Владимир Борисович, извините, но сейчас складывается ощущение, что власть попросту не знает, как ей поступить. Друга позиція. Или перекладывает ответственность с одной головы на другую. Друга позиція тут дуже чітка. Друга позиція економічна. Я сказав, що в ГМК працюють 300 тисяч людей. Мова йде в металургії. Мова йде про те, що по попереднім розрахункам 75 тисяч людей можуть втратити роботу. Ми втратимо 3,5 мільярда, це правда. 3,5 мільярда доларів валюти, надходжень, да. Це негативно вплине на курс долара. Тобто всі будуть від цього нести збитки, і за це будуть платити рядові українські громадяни. Я за те, щоб ми позбавились будь-якої залежності і від будь-яких енергетичної залежності будь-яких країн. Але дуже важливо, що ми зробили це поступово. І я можу вам підкреслити, що уряд навіть за цих 11 місяців зробив немало для того, щоб стати більше енергонезалежними.